мукачівські спортсмени команди «Мерлін Мукачів» вибороли 41 золоту медаль на відкритому чемпіонаті з плавання серед молоді, юнаків та юніорів, який відбувся в Ужгороді. Участь в ньому взяли діти віком від 7 до 15 років. У нас дітки дуже, дуже трудолюбиві, багато плавають. У нас маленькі дітки плавають від 1,5 до 2 кілометри. Великі дітки плавають від 3 до 13 кілометрів. І от така праця важка, вона дає свій результат. От ми навіть не сподівалися, 40 діток у нас приймало участь, і із них ми завоювали 41 золоту медаль. Значить, 15 другого місця і 29 третього місця. Загалом 95 медалей. Для досягнення високих результатів необхідно систематично та дисципліновано тренуватися. На одному занятті збирається близько 40 дітей. Перша команда, друга команда, третя команда. Третя команда. 50 бар з кувирочком. Юні чемпіони щоденно тренуються від 2 до 4 годин, щоб згодом демонструвати майстерність на спині, в брасі, батерфляї та вільному стилі, а також у комплексному плаванні. Серед представників команди «Мерлін Мукачів» вже є чемпіони України та кандидати у майстри спорту. Я займаюся з 8 років. Це нелегко плавати. Це важко, треба багато наплавати, щоб здобути хорошого результату. Я виступаю вже на чемпіонаті України, ставав чемпіоном України. Займаюся я плаванням 6 років, а зараз мені вже 13, буде скоро 7 років весною. Мені дуже подобається плавання, я його надзвичайно люблю, найкращий вид спорту. І досягнення в мене є другий дорослий на всіх дистанціях. Я був на змаганнях рік назад. Я виступав на дистанції 100 вольний, 200 вольний, 200 комплекс, 100 брас. І там зайняв 20-е місто з 100. Загалом плавання не лише популярний, а й дуже корисний вид спорту. Це єдиний вид спорту, який дозволяє діткам з низкою захворювань. Обрали цей вид спорту, тому що інші види йому медично протипоказані. Звісно, як кожна мама, батьки пишаються своїми дітьми, своїми здобутками, адже спорт – це є найкраще, що можна вкласти в дітей, тому що вони щодня тренуються, у них є режим, вони, окрім плавання, у них нема більше нічого – школа і плавання. Ми вдома так посовітувалися і вирішили, що це зараз самий актуальний вид спорту. Ходили, чесно говоря, для оздоровлення, бо дуже хворів в садочку, в школі. Але так у нього все сталося хорошо получати, і ми от ходимо, займаємося, дуже задоволені. Дуже добре, що є у нас такий вид спорту, що є критий басейн, дуже хороший тренер, ми всім задоволені. Незабаром триватиме відбір на чемпіонат України з плавання. Вихованці мукачівської команди вже представляли збірну на змаганнях такого рівня, тож сподіваються, цьогоріч теж потраплять до складу учасників.